нього закохані ледь не всі дівчата проекту. Його називають український Джастін Бібер. Майбутнє української музики – Влад Фенічка. Я хотел хотя бы просто там пройти в слепых, чтобы мне сказали: «Воу, крутой чувак». Ива повернулась, yes! Монатик. Честно признаюсь, по секрету, меня в детстве напомнил. Вы такими взрослыми стали, забыли медали. Кем были за пылью, как вы достали, весь мир напугали. Это очень круто. Это... Прямой эфир пойдет. Влад. Влад Фенічка. Прямой эфир – это самое большое и самое ответственное событие в жизни. Владислав Фенічко. Що то було так давно, коли в руках тримають цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати все. За гроші не купити тільки час, без їх нас методично поділив. Когось відпустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклали, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь позвони. Добро чи зле з тобою завжди вони, дешеве пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі як ніби тупу сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися як дим. Старі фотографії на сіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Годинник вперто роки рахував, кожен так, як міг зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи, і справжнім друзям не забудь позвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Владислав Фенічко, впевнено, спокійно, просто і так талановито, як і личить у суперфіналі. Вітаємо тебе, Влад. Діма. Ой, это каждый раз так происходит. Влад, мне кажется, ты сейчас просто ведешь интервью из своей мечты, свидетель этого, и я тебя с этим поздравляю. Кто бы мог подумать, скажи, что так все произойдет. Ты сегодня являешься примером для многих людей, сам того не понимая, вдохновляешь и мотивируешь, и напоминаешь и взрослым, и детям о том, что мечта очень близко, просто нужно очень в нее верить, стремиться идти. И как бы там ни произошло, какой бы результат ни ждал нас, я всем монатикам, которые пришли нас сегодня поддержать, спасибо вам, ребят. Всем, Андрюш, тебе, Андрюша Бойко, тебе, всем, вы очень достойны. И как бы там ни произошло, давайте помнить о том, что мы держим, идем только прямо, только вперед. Не опускаем нос и не задираем. Только вперед. И все получится. Спасибо тебе большое. Спасибо. Зараз хочемо звернутися до всіх глядачів. Не зволікайте, голосуйте за всіх фіналістів. За Влада Фенічко надсилайте цифру 2 на номер 7914, телефонуйте 0900 900 002, і, можливо, ви зробите йому найкращий подарунок на його 14-річчя. Не забувайте, в нього сьогодні день народження. Ми ще раз тебе, Владиславе, вітаємо. Це був Влад Фенічко. Спонсор показу – компанія «Нова будова». Щасливі люди живуть в ЖК «Щасливий».